Близько двох місяців в Україні та на Тернопільщині, зокрема, новонароджених не щеплять від гепатиту Б. Вакцинація проти гепатиту входить до календаря профілактичних щеплень. Управління охорони здоров'я пояснюють, вакцини є, проте вони знаходяться на карантині. Використовувати їх заборонено. Державна служба з лікарських засобів виявила, що фірма-виробник виготовляла вакцини із десятками порушень. Вакцина для профілактики гепатиту Б заборонена виробника «Фармстандарт Біолік», заборонені всі серії цієї вакцини розпорядженням Держлікслужби України шляхом поміщення в карантин, так як були виявлені критичні зауваження у цього ще вказаного виробника. На карантині опинилися також інші препарати цього виробника. А це вакцини від Правця, кашлюка, дифтерії. Проте наразі, каже Майя Голяк, на Тернопільщині ці щеплення дітям роблять вакцинами інших виробників. Якщо ті чи інші препарати, от для прикладу, візьмемо дифтерію, так, що от, так часто говорять, що не проводяться щеплення проти дифтерії, тому що там з тих чи інших причин, по конкретній якійсь вакцині. Але вся справа в тому, що в нас от є кілька виробників, які виробляють вакцини, в своєму складі вони мають кілька компонентів, але і в тому числі, от для прикладу, проти дифтерії. Тому один виробник якби може бути, ну, одним, одна вакцина може бути на карантині, тим паче іншої можна ще. Вакцині ж проти гепатиту Б альтернативного виробника немає. На Тернопільщині на карантині знаходяться близько 10 тисяч доз вакцини проти цієї хвороби. Коли відновлять вакцинацію проти гепатиту Б, наразі невідомо. Нашим наказом, календарем щеплено, дозволено певна, скажімо, певний термін, дає чіткі межі, наприклад, протягом місяця, наприклад, перше щеплення від 3 до 4 місяців дитині треба зробити проти дифтерії, правця і кашлюка. І протягом цього місяця якби дитину можна щеплювати. Якщо вакцина поступає ще пізніше, або, для прикладу, дитина хвора, є зміни в стані здоров'я, тоді вакцину ще, верніше, вакцинацію ще відтерміновують. Але є певна межа, що до певного віку дитини треба зробити, для прикладу, от 2 вакцинації і 1 ревакцинацію, для того, щоб дитини гарно виробився такий стійкий імунітет. Ускладнень від вакцинації проти гепатиту Б на Тернопільщині, каже Майя Голяк, не фіксували.